Генеральний партнер проекту – хмельницькі ковбаси «Верест». «Верест» – смакуй найкраще. З дитинства всі знають, щоб подорожувати, потрібно спочатку приїхати на вокзал і звідти далі. Але далеко не всім відомо, що аби подорожувати до справжнього Провансу, потрібно приїхати на Хмельницький вокзал. А далі нікуди їхати не потрібно, тому що саме тут знаходиться кафе «Балкон» товариства «Мамон Хліб». Справжній Прованс безпосередньо у Хмельницькому. Кафе «Балкон». Місце, в яке забігаєш на хвильку, а хочеться залишитися надовго. Адже особливістю закладу є не лише його меню, а особлива дружня атмосфера. Кафе «Балкон» від торгової марки «Мамин Хліб» завжди славиться своєю свіжою смачною випічкою. А родзинкою цього сезону в нас є різні різноманітні струдлі з дуже смачними начинками. Тобто тонесеньке тісто і багато-багато начинки. Слідкувати за акціями і новинками маминого хлібу стало набагато простіше завдяки інтернет-ресурсу «Мамин хліб» кафе.com.ua. Та й на самому сайті з'явилися нові для вас можливості. По-перше, ви можете забронювати собі столик або замовити меню. Тобто вам привезуть їжу чи додому, чи в офіс, де б вам хотілося поласувати смаколиками. Зробити це доволі просто. Заходите, відмічаєте те, що вам подобається. Відсилаєте в кошик і розраховуєтесь. Ми ж замовляти нічого не будемо. За традицією проскурівських смаколиків готуємо самі. Страва цього сезону – млинці. Шеф-кухар кафе «Балкон» Сергій Чиж дивуватиме нас десертом «Інь-Янь». Почнемо з млинців. Тобто, я так розумію, це такий традиційний український млинець, який знайомий кожній господині. Так. Для начинки нам потрібно вершковий крем. Фрукти, м'ята – це вже для презентації так, нашого десерта. Вафельний такий стаканчик, шоколадний бісквіт і також шоколадний крем «Нутелла». Беремо наш млинець, беремо крем «Нутелла». Одну частину млинця змащуємо хаотично, тільки по одній половині млинця. Так, беремося за крем. Робимо таких дві полоски з крему. Це все нарізуємо соломкою. Викладаємо на наш млинець. Нарізаємо наш бісквіт отакими смужками. Розпочинаємо готувати презентацію. Я так розумію, що презентація може бути за смаком, як кому подобається. Тут кожен сам художник, так? Так. Подивимося, наскільки художник Сергій. Так, тепер викладаємо морозиво. Складаємо вдвоє, придаємо конусної форми. І ще окремо доповнення до млинця, ще ріжок з фруктами. Готово? Готово. Наш десерт «Млинець Інь-Янь» готовий. І перше, що спадає на думку, це те, що розміри дійсно дозволяють не тільки одному пригоститися, а пройти з коханою людиною і скуштувати цю смакоту. Смак наче знайомий, але такий, який хочеться і хочеться куштувати. Смачного і вам! Цей десерт, як і сотні інших смаколиків, ви можете скуштувати в кафе «Балкон». Заходьте в гості, хоча в мережі кафе «Мамин хліб» ви не відчуєте себе гостем, бо насправді ви вдома. Генеральний партнер проекту – хмельницькі ковбаси «Верест». «Верест» – смакуй найкраще.